Представлення України на міжнародних фестивалях, випуск 8 нових вистав і грандіозні плани на майбутнє. Як живе зараз Драмікон і як він завершив цей сезон, сьогодні дізнаємося від Сергія Мазаного, директора, художнього керівника Дніпровського академічного театру драми та комедії. Вітаю. Пане Сергію, дуже раді вас бачити. Знаємо, що спрацювали просто настільки сильно ви цього року взагалі. І ми зможемо про все це поговорити. Отож, як вам він дався? Війна, волонтерський центр, відкриття, перепрацювання, перепрофілювання того, що було у вас? Угу. Ну, я думаю, він нам дався не важче, ніж кожному українцю, який, власне, переживає сьогодні нашу війну. Єдина, напевно, така наша відмінність була в тому, що ми втратили можливість спілкуватися з глядачем. Це, мабуть, для нас найболючіша тема з початку війни, я маю на увазі, в ті важкі місяці. І, звичайно, що з 26 лютого наш театр відкрив двері для волонтерського центру. Це було дуже потужно, тому що будівля розташована у зручному місці, і все місто відразу дізналося, що наші двері відкриті. І це був такий вулик такого всього, всіх процесів. І на сьогоднішній день, в принципі, незважаючи на те, що ми продовжуємо і працюємо вже у творчому напрямку, ми продовжуємо волонтерити, це вже більш літня площадка там і таке інше, але, звичайно, вже не в таких масштабах, як це було на початку війни. Що хочеться сказати стосовно того, як ми жили, да, цей час, напевно, цікаво. Ну, звичайно, що в сенсі будь-якого творчої людини і актора в основі лежить дія. Тобто ми хочемо діяти, це наша професія, це наш сенс життя. І, звичайно, що коли трапилася війна, як і всі люди, в принципі, перший місяць – це якийсь шок. А далі, вже незважаючи на роботу, ми відчули, що ми хочемо щось говорити. Ми хочемо не щось говорити, а ми хочемо говорити з глядачем, нам це потрібно. І ми почали поступово шукати інструменти, як нам це зробити. І, звичайно, що якщо ми не можемо спілкуватися з глядачем у залі, то ми маємо через аудіо або відео це робити. І так народився проект «Кобзарі 21-го сторіччя», який, власне, був присвячений дню народження Тараса Рожі Шевченка. Але першим віршем, який Павло Тичини був, «Я єсть народ», яким наш колектив відкрив це відеозвернення, це був якби початок цього проекту, а далі він от називався вже «Кобзарі 21-го сторіччя». І там, в цьому проєкті, наші актори читали вірші не лише класиків, а й сучасних поетів, письменників, тим самим говорячи про те, що ми українці, тим самим надихаючи людей, даючи їм віру в те, що все буде добре, в те, що перемога обов'язково буде за нами, бо ми сильні. Далі у нас був проєкт «Наш світ – театр», тому що процеси, які бачили зовні люди, то начебто це процеси тільки були пов'язані з волонтерською діяльністю, а те, що всередині відбувалося, ніхто не бачив. І нам здалося, що, і це потім підтвердилося, що глядачам буде цікаво все ж таки, чим ми займаємося. І ми почали такі відео, невеличкі відео роботи робити про те, що от наш цех, на тоді вже в нас якісь плани були, да, ми вже почали працювати, репетиції, там цеха, які працюють, ці всі процеси, скажімо так, закулісся таке вже. І ми почали таким чином спілкуватися з глядачем в цьому напрямку, і це теж на певному етапі, да, воно було дуже цікаво. Ну і дуже сучасно, тому що так, люди так, зараз так, всі цього... дивляться, да. Більше так Reels, хочуть подивитися. Да, сторіси, да. Це було в вигляді сторісів і рілсів. Да. Далі у нас була історія, згадуючи, знаєте, вже не віриться, що це вже минуло майже там півтора року. Да? Ну, величезний обсяг ви взялися, так, і так. Як можна сказати, що це, мабуть, дуже-дуже потужно. Ви знаєте, це, мабуть, були ліки, і сьогодні це є ліки від того стану, який сьогодні є. Тому що будь-яка людина не може бути осторонь і зовсім, як то кажуть, не відчує, не на себе не сприймати цю ситуацію, а творча людина
ще більше до цього вразлива. І тому нам необхідні були ліки для того, щоб жити, працювати і в першу чергу вірити самим і надихати інших. Тому це були ліки, і сьогодні вони залишаються. І от, власне, ми 10-11 червня наш театр відкрив двері для глядача. Це було перший такий, така спроба, знаєте, невпевнена взагалі, бо це ще початок, ще не випрацьована логістика, а що, а як, куди бігти, що робити і таке інше. Ну, якщо тривоги, але, так? Так, так. Ну, тобто це все було на стадії тільки упорядкування, але, слава Богу, 10 червня ми зіграли лісову пісню, і ситуація без тривог, нам вдалося це все зробити. 11 червня у нас тоді ще був з нами разом Луганський театр, колектив, частково колектив Луганського вони театру. Вони сюди приїхали, так? Вони під час, да, вони ще в березні приїхали сюди. Коли почалося вторгнення, вони приїхали сюди частково, колектив частково поїхав далі, і колектив, який, так, так, оце фотографія. Да, це вже наші прем'єри пішли цьогорічні. І от, власне, ми їм надали сцену, репетицію. Вони десь 11 червня в рамках фестивалю «Мельпомен і Тавр», який тоді теж з ініціативи книги президента фестивалю відбувся у театрах, на площадках. Грали ті театри, яких хто міг. От така була концепція, і ми змогли, слава Богу, і Луганський театр на нашій базі зіграв. Далі ми з ними теж відіграли декілька концертів для наших воїнів. Ну, далі вони вже поїхали далі. А куди вони поїхали? Як вони взагалі влаштувалися? В якому місці? Далі їх доля занесла в місто Суми. Зараз і дирекція театру, і частково колектив. Вони зараз в Сумах. І от два колективи, два театри зараз там працюють і творять. Ну, так вони вирішили для себе свою долю далі. А ми продовжували в липні місяці, ми спробували, розуміли, що вже ми відчули цей поштовх, да, відчули те, що глядачу необхідно театр. І хоча наша вистава, от «Академія сміху», я про неї ще скажу, вона, власне, наші переживання минулорічні відтворює на сцені. Але про це пізніше трошечки. Ми почали працювати, і в липні місяці ми відкрили сезон. Не знали, як воно буде, чесно скажемо, тому що, ну, ситуація така, що ми розуміємо, безпека на першому місці, все інше на далі. І тому, але люди пішли, і з кожною виставою їх стало все більше і більше. І це було знаком того, що люди готові, незважаючи на умови, які є, реалії, які є, на страхи і таке інше, ходити до театру. Так, людям це потрібно. Це ж ліки. От ви сказали про це. Ну, дивіться, і для навіть вас сьогодні, ліки, як для акторів. Так, але навіть сьогодні є такі дискусії, типу, на що от таких не важких, часі, не так? На часі і таке інше. Вони продовжуються, ті дискусії. А тоді, там, за декілька місяців після початку, ми ще взагалі не знали, як воно буде, да, і куди рухатися. Але для себе ми вирішили чітко, що свою позицію визначили, задекларували її і розуміли, що треба працювати. Просто працювати і жити. А далі буде далі. Ну, як буде, так буде, звичайно. Як і буде, так і буде, так. Да. І ми почали планувати репертуар, планувати постановки, тому що, відверто кажучи, ми в лютому місяці прийняли рішення, що ми списуємо всі вистави російськомовні та авторів російських. Це скільки було? Це в цілому 29 вистав ми списали. Це дуже багато. А це треба ж було чимось... Залишилося 5. Дивіться, в нас залишилося 5. Чимось от поновили? Ну, ви ж поновили їх. Да, ми деякі вистави, да, деякі вистави ми переклали, там того ж таксиста знато одруженого, якого любить наша аудиторія. А далі почали працювати над створенням нових вистав, тому що для репертуарного театру 5 вистав – це нічого. Ну, це взагалі нічого. Тобто ми залишилися без репертуару, фактично. І важкі часи. Це зрозуміло, тривоги, репетиції не можуть всі в укриття, далі знову ж, і оце все постійне, да? Це все колотнеча. І одразу все поставити, те, що ставилося роками. Те, що ставилося роками, так. Да. Але, незважаючи ні на що, от перша прем'єра, яка у нас вийшла, це вистава «Всупереч», в жовтні місяці вона вийшла, зіграли ми прем'єру, це наш маніфест. От, власне, ми так для себе, це була наша рефлексія на події сьогодення.
ця вистава, хоча дехто каже, що вона про війну, так, там безумовно про війну росіян проти нас. Да, про те, що Росія каже, ми ні з ким не воюємо. От ми там зібрали таку невеличку хронологію, щоб люди подивилися, а скільки ж вона ні з ким не воює на протязі 400 років. Але закінчується вона перемогою, нашою перемогою. Тому ця вистава, от така була наша і бажання, і рефлексія на ті події, які відбуваються. І, до речі, ця вистава представила Дніпровський регіон 24 лютого на річницю вторгнення цього року. Ми були у Києві. Ну, єдиний театр з України, який взяв на себе сміливість і поїхав до Києва. Як сприйняли там? Ну, я бачила, дивіться, до речі, відгуки дуже як добре сприйняли. Ну, можливо, в той момент ми були більш вже такі звикли до вибухів, можливо, якось. Да? Для нас це не було якимсь таким, ми, звісно, переживали, але це не було якийсь такий страхом таким сильним. А в той момент я звернув увагу, що весь Київ якийсь такий дуже похмурий, дуже стривожений. Всі чекали, що щось буде страшне, 24 число, угу. І так нагнітає, інформаційна війна і так далі, і так далі. Але якийсь внутрішній, голос підказував, що все буде нормально. І не єдиної тривоги. Ні єдиної в цей день тривоги у Києві. Взагалі. То ви привезли спокій в Київ. Ну, ми спокій привезли, так. Да. І вони тільки, всі київляні вже потім тільки зрозуміли, що можна розслабитися. Звичайно, що для нас це було дуже знаково. Для київлян це було дуже цікаво, тому що регіональний театр прифронтовий, який фактично там ніколи не, ну, принаймні, як Дніпровський академічний театр, да, як Горького знали, а як Драміком не знали, і привіз таку виставу маніфест сміливу, відверту, пластичну, і це було і для киян, і для нас дуже приємною зустрічю. Далі була прем'єра «Додо». Прем'єра «Додо» – це вистава, на міжнародному фестивалі ви абсолютно точно, яка ось у квітні місяці представляла наш театр і Дніпропетровщину, і Україну на фестивалі «Схід-Захід» у Кракові. Вистава, яка закінчується просто фразою такою, це на малій сцені, до речі, така дуже атмосферна вистава, а закінчується фразою вона «Які ж тварини ці люди?». А далі додумайте самі, як це має бути. Далі у нас була вистава «Барбершоу». Це вистава більш розважального жанру, але це детектив, комедійний детектив, в якому друга дія складається з того, що і глядач, і слідчий, який веде другу дію, визначають, хто був порушником закону. Ми не знаємо фінал цієї вистави, це завжди відкрита тема, і кожна вистава може бути різна. Далі у нас була вистава «Касандра». Цікавий проєкт, рокована історія. Вона для молодої аудиторії, яка для себе відкрила Драміком абсолютно по-новому, як театр, який вміє рухатись, вміє співати, вміє вражати і сценографією, і костюмами. І світосприйняття абсолютно інше. Це трагедія, яка триває 3 години. Це вистава не для кожного, як то кажуть, да? Але ті, хто потрапляє на неї, з задоволенням виходять задоволені. І головна тема, яка там присутня, це яка ціна за віру або зневіру. Пане Сергію, насправді ви обрали такий напрямок молодіжний, я би сказала, що окрім того, що у вас є, так, як основа і тих акторів, які є у вас, і взагалі усіх співробітників, але от на молодь такий нахил. Ну, дивіться, якщо брати вікові, да, то я вже не молодий, мені вже за 35. Ой, ну. Да, і я би сказав, що наша аудиторія, наш портрет нашого глядача – це від 20 років. Тому ми працюємо ми з аудиторією, яка там 4 з 4 до 7 років. Я би віддав все ж таки працювати з молоді, молодіжному театру нашому. Це їх, як то кажуть, сектор. Але нам є що сказати аудиторії від 20 років і далі.
Тому, а те, що ви кажете, що молода команда, ну звісно, що ми як люди вже не молоді, але ще не пенсійного віку. Так, ми просто по-іншому мислимо. Ми просто вже мислимо категоріями сьогодні. Ми мислимо на ті теми, які нас турбують сьогодні, і пропонуємо на ці теми поговорити з глядачами, які можливо будуть турбувати нас завтра. А не турбували колись там дуже давно. Тобто це якраз саме той вік, де коли є вже досвід, так? І є абсолютно, що сказати. Абсолютно точно. Такий золотий вік, я б сказав. Золотий, да, це золотий справді, вік, так. Да. Золотий вік театру. Але ж 97-й сезон буде наступний. Це вже скоро ювілей? Виходить так? По сезону? Да, ми рухаємося до ювілею. Стосовно 97-го сезону, ми хочемо запропонувати нашому глядачеві концепцію і ознайомлення з європейською драматургією. У нас сюрпризи, які чекають глядача, це литовська драматургія, це німецька драматургія, це англійська драматургія, це і наша українська драматургія. Тому от власне театр, який сьогодні задає, і головне, що в цих драматургіях, це теми. Да? От кожна вистава, яку ми сьогодні, і це, до речі, завдячуючи глядачеві нашому, ми розуміємо, що ми всі змінилися. Війна нас всіх змінила. Вже нас не влаштовує вже просто якась сміх без причини, як то кажуть. Да? І глядач, і ми вже хочемо навіть через сміх, але подумати. Тому, стали дуже свідомими ми, так? Да, тому навіть місія театру ми визначили, як розвивай свій емоційний, надихаємо мистецтвом, розвиваючи емоційний інтелект. Ось так. Тобто, пане Сергію, просимо, да. Чудово. Бачите, і такий напрямок у вас вийшов, прогресивний, і багато зробили. І тепер можна так з полегшеністю сказати, що ну, вдалося, багато чого вдалося, і зробили такий виривок, можна так сказати, так? Ну, скажімо, не все вдалося, що хотілося, але в цілому не можна жалітися на те, що нам щось не вдалося. І я за це хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, які нам дають можливість просто жити, працювати, бути вдома. Це велике щастя. І нашим глядачам, які кожним візитом в театр підтримують колектив. Для нас це дуже важливо, ваша підтримка, бо це ваша інвестиція у нові проекти. Сергій Мазаний сьогодні був у нашій студії. Нема чого додати. Ви так Дякую. Добре спілкуєтеся з глядачами, знаєте, що їм потрібно зараз. І це якраз надихає нас усіх. Приходити, дивитися, насолоджуватися і думати. Оце, мабуть, найголовніше зараз. Так. Що нам потрібно так. доносити. Це так. була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І ви завжди можете побачити наші випуски у YouTube. До побачення.